Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки. Слава Тебе, Божна, слава Тобі! Саме на Господь, жит, люди, песни, ми живе до сильці, исполняйся, то привичні мене веди на свої искушення, но избави нас от лукавого. Прекрасний сонячний сьогодні день, і тим більше хочу нагадати, що сьогодні дуже велика кількість наших братів по вірі відсвяткують сьогодні вхід Господній в Єрусалим. Дуже гарне свято. Але в нашій парафії, такий невеликий, але такий прекрасний, сьогодні своє свято. Ми освячуємо цю статую ангела-хоронителя. Знаєте, я часто вам кажу, що Господь робить людськими руками. Мої руки, мої очі, мої ноги. І Він завжди старається зробити для своїх людей, для прихожан, щось добре, гарне, прекрасне. І сьогодні Він це зробив. Зробив людськими руками, звичайними людськими руками. І від сьогоднішнього дня цей ангел-охоронець буде стояти в нашому подвір'ї нашого храму. Хочу подякувати сьогодні всім, тій сім'ї, яка зробила цього ангела, тим всім, котрі трудилися, всім парафіянам, всім гостям сьогоднішнього нашого великого свята. Здоров'я, щастя, радості і Божої благодаті на многі і благі літа. Многая літ, благая літ, многая літ.